Якщо минулими роками в обласній лікарні переважали студенти-випускники зі Львова, то цьогоріч таких багато і зі Сходу. Через російсько-українську війну молодь підшуковує безпечніші варіанти початку кар'єри. Приїхав з Сєвєродонецької, Луганської області. Так як я хірург, мені потрібно було багато практичних навичок. Але через війну я мав переїхати сюди, до міста Львову, де мене дуже тепло прийняли, дають кожен день якісь практичні навички. Я з міста Запоріжжя, там я навчалася 6 років в медичному університеті. Обрала місто Львів, тому що я дуже хотіла сюди. Тут дуже гарна база, дуже гарні фахівці, і що все буде файно. Натомість дехто з випускників львівських медичних закладів навпаки поїхали навчатися в інші області України. Із впровадженням нової моделі інтернатури випускники, знаючи свій конкурсний бал, мають можливість самостійно обирати локації для стажування. Кожного року до нас приходять інтерни. Ну, найбільше до нас приходили завжди інтерни з нашого медичного університету Львова імені Данила Галицького. На цей рік так сталося, що всі інтерни, які мали найвищі бали, це по бюджету, і вони були розпреділені по всій Україні. Кожен регіон є унікальний своїми навичками, здобутками, досягненнями в медичній галузі, починаючи від народжуваності дитини, так і закінчуючи різними спеціалізованими закладами, які сьогодні розташовані в різних регіонах. І тому дуже важливо, коли потрапляють сюди з різних регіонів студенти, які проходять тут інтернатуру, черпаючи звідси досвід досягнення наших лікарів.